Я люблю читати книжки. Дуже люблю. Я розчиняюся в цьому процесі та зазвичай дотримуюся одного сценарію. Спершу я шукаю ту єдину книгу, вкладинка та назва якої западе мені у серце в бібліотеці за рогом. Я відкриваю першу сторінку та суджу по ній книгу, не сходячи з місця. Якщо зміст припадає мені до душі, я беру її. Якщо ні, повертаю на місце. Наступний крок – вибрати місце для читання. Це може бути як спокійна бібліотека, так і затишна кав'ярня. Лавка біля річки. Або моє власне ліжко, де я кутаюся у ковдру з чашкою чаю в одній руці та з книгою в іншій. Лише тоді я беруся за книгу. Слово за словом, сторінка за сторінкою, читаю до самого кінця. І думка про те, що хтось, хто жив в інші часи та в іншому місці, говорить до мене напряму тут і зараз, вона захоплює. Тож я відношуся з повагою до кожної книжки та повертаю її, щоб вона поширила свої ідеї надалі. Я не хочу, щоб вони зупинялися на мені. Але знаєте, що ще мені подобається? Історія самої книги. Ні, не сюжет. Я маю на увазі іншу історію, як вона потрапила сюди. Час від часу я знаходжу у книжках фотографії, припускаю, що хтось залишив їх у якості закладу, або щоб зберегти на пам'ять. Вони не завжди чорнобілі та не завжди старі, та не здаються чимось особливим. Але та людина на фото – це особистість. Мабуть, він вже виріс та досяг мого віку. А може і ні. Може він мерзотний, я не знаю, але хтось колись хотів мати його фото, а тепер його втрачено. Або іноді натрапляєш на примітки. Наприклад, вона вразила мене і навіяла думки про тебе. Гадаю, тобі теж сподобається. Люблю, мама. І питаєш себе, чи хтось позбувся книги, чи прочитали її колись, чи мати або дитина забули про неї, чи потрапила вона в її руки, і багато чого ще. Читаючи книгу, іноді знаходиш написи та замітки на полях, особливо у наукових посібниках, що читали студенти. Вражає думка про те, що хтось колись сидів на цьому ж місці, у цей момент, та залишив примітку, що змусила тебе дізнатися трохи більше. Дивно, як система, наче дисковод, затягує нас, а потім відпускає. Унікальність цих історій не схожа на сюжети, що ти черпаєш із книжок. Вони недосказані та незакінчені, і залишаються такими назавжди. Ти ніколи не знаєш, що насправді трапилося з людиною на фото, і це змушує тебе замислюватись над тим, якими могли бути історії їх життя. Це дивне відчуття, але за якоюсь причиною воно не менш прекрасним та надихаючим, ніж читання самої книжки.